Фотосесію замовив, українську армію озброїв. В Кропивницькому фотографи ініціювали творчий проєкт, щоб допомогти зібрати гроші для ЗСУ. За донати всім охочим влаштовують ексклюзивні фотосети. За годину зйомок люди отримують до півсотні професійних світлин. А на виручені кошти фотографи купують військовим спорядження і техніку. Подробиці в наступному сюжеті. З усіх боків пані Юлія під прицілом фотокамер. Жінка зізнається, раніше в ролі моделі ніколи не була, тому об'єктиви фотоапаратів змушують її ніяковіти. Втім, сьогодні позує ніби на обкладинку журналу. Вийшла з зони комфорту, аби оновити своє портфоліо якісними світлинами. Емоції, звісно ж, зашкалюють, але допомагають саме фотографи. Вони, ну, скажімо так, підказують, що, як, там, куди дивитися, щоб вийшло гарно. А то, звісно, що я хвилююся, як перший раз. А от пані Дар'я прийшла на фотосесію з чоловіком. Свій образ продумала до дрібниць. Зробила макіяж, вдягла вишиванку, додільну спідницю та чобітки. Прикрасила наряд червоним намистом і кульчиками. Усе за модними канонами українських пращурок. Каже, світлини поповнять сімейний фотоальбом. Деякі однозначно роздрукуємо, а можливо навіть зробимо нарешті фотоальбом сімейний, тому що в нас вже, ну, у нас дуже багато фотографій, але ніяк не дійде до якогось нормального фінішу. От, а тепер з такими фотографіями чудесними, я думаю, ми це зробимо. До проєкту приєдналися загалом 14 фотографів. Марія – одна з них. Дівчина займається фотографією близько 2 років. Говорить, хотіла би зробити свій вклад у перемогу України над окупантами. Тому, коли запропонували взяти участь у проєкті, не відмовилася. Зазвичай фотографує малюків. Утім, із дорослими теж легко знайшла спільну мову. Різниця є взагалі, тому що з малечою працювати – це зовсім інше. Але ж і там, в принципі, однакові, тому що головне – це щирість, посмішка. Тому головне, щоб людина, дитина посміхалася і все. Локації для кожної фотосесії фотографи вибирають щоразу нові. Ключова умова, аби були неординарними. Людей фотографують на стадіонах, іподромах, дахах багатоповерхівок, в театрах та музеях. А на цей раз запросили моделей в етнолабораторію культурного проєкту «Баба Єлька». Тут дуже велика колекція вишитих рушників, вбрання старовинного, скрині, побутові речі, реманент, дуже багато всього. І чим відрізняється етнолабораторія Баби Єльки від музеїв краєзнавчих? Тим, що тут можна брати в руки, можна доторкатися до речей, можна їх притуляти до себе, можна їх нюхати. Ну і, звісно, і фотографуватись. За словами організаторів фотопроєкту, це вже 9-й колективний фотосет. За 2 місяці професійні світлини зробили більше 40 кропивничан та вимушених переселенців. Фотографуються як індивідуально, так і великими родинами. Вартість однієї фотосесії стартує від 500 гривень. Загалом від початку фотопроєкту митцям вдалося заробити більше 15 тисяч гривень. Ці кошти ми спрямовуємо зазвичай кожного разу на новим військовим. Є певний перелік людей, які зверталися. Зазвичай військові докладають до чогось. Зазначив, фотосети фотографи проводять щосуботи. В планах організаторів влаштувати 10 фотосесій. Безкоштовну 11-ту для всіх бажаючих розіграють у лотерею. Володимир Іванченко, Артур Переханян. Новини «Правда тут».